Заголовки тернопільських інтернет-видань і розмови у соцмережах хвилюють громадян. Теми, що стосуються відміни субсидій і нарахувань, жваво обговорюють, не знаючи, що інформація фейкова. Чи дійсно останнім часом відбулись зміни в нарахуванні державних соціальних допомог, дізнавалася Юлія Валах. Щоб зрозуміти суть проблеми, зустрічаємось із Вадимом Боярським. Саме він відповідає за нарахування чи призначення субсидій, а також обізнаний у всіх змінах на рівні області і країни. Обговорення в соцмережах дивує його. Я сам спостерігав в мережі Facebook про те, що відмінили допомогу до трьохрічного віку. Ця зміна відбулася в 2014 році. Чому вкидаються нові такі, скажімо, фейки, я не можу, особливо в заголовках, тому що заголовок пише, що відібрали державні соціальні виплати, а в суті, в самій тексті йде правильне трактування законодавства, яке набуло в чинності 2014 року, 1 січня 2016 року. Вадим Боярський наголошує на тому, що ситуація з виплатами по догляду за дитиною до трьохрічного віку не змінилася. Так само немає жодних змін у наданні субсидій пенсіонерам, малозабезпеченим, виплат переселенцям чи у будь-яких інших державних соціальних допомогах. Остання зміна, яка була щодо перерахунку пенсій, це і перерахунку державних соціальних допомог в сторону збільшення, це з 1 травня в зв'язку з збільшенням прожиткових мінімумів для всіх категорій населення України. Також були зміни, але які ми говорили раніше, це з 1 травня по субсидіях, тобто питання щодо економії субсидій. Призначення будь-якої допомоги – це річ індивідуальна, адже тут зважають як мінімум на дохід і склад сім'ї. Тож перш ніж вірити обговоренням в соцмережах, спеціалісти радять особисто звертатись до управління соцзахисту і отримувати консультації.